У Львові 317 воїнів-десантників склали присягу на вірність українському народові. Перед тим протягом місяця юнаки опановували ази військової науки. За цей час новобранці встигли ознайомитись зі специфікою фізичної підготовки крилатої піхоти та звикнути до суворої дисципліни. На протязі 3 тижнів пройшла підготовка військовослужбовців молодого поповнення по тактичній підготовці, вогневій підготовці, стройовій підготовці. Проводили заняття з повітряно-десантної підготовки. 80-й окремий аеромобільний полк має добру славу, тому й охочих служити тут чимало. Цього року на одне місце претендували 5-6 призовників. В мене служив мій старший брат тут. Я знаю, що це одна з найкращих частин в Україні. Вона, в принципі, на даний момент і є найкращою частиною. На присягу, окрім почесних гостей, близьких та рідних, приїхали і вихованці дитячого будинку Святого Онуфрія. Дітлахи були в захваті від екскурсії, яку влаштували десантники. Це для них було щось надзвичайне. Тобто вони сьогодні щасливі, це основне, що щасливі діти, що сьогодні сюди приїхали і залишилися задоволеними. Спеціально для малечі солдати провели майстер-клас з рукопашного бою. Потім дітей частували смачним обідом.